вініри – це є ортопедичні конструкції, вони в переважній більшості виготовляються з кераміки, фіксуються на зуб. Якщо провести таку просту аналогію, це так, як накладні нігті. Вінір – це є така накладка на поверхню свого зуба, яка нам міняє естетику, міняє нам форму, міняє нам дикцію і дарує нам прекрасну. На першій консультації ми маємо зібрати якусь певну кількість інформації про те, якої форми зуби сьогодні є. Ми робимо велику кількість фотографій, інколи це вкорочений протокол, інколи це досить широкий, залежить від того, наскільки далеко ми готові зайти на тій консультації, скільки в нас є часу. Зазвичай це година. Завжди проговорюємо ті моменти, які проблемні зони є в порожнині рота в чітко конкретної даної людини, яка прийшла на консультацію. Інколи ми можемо навіть зразу записати індивідуальні рухи нижньої щелепи, отримати 3D-моделі і вже безпосередньо біля комп'ютера спілкуємося про те, що є таке норма, що є таке не норма, а варіанти його вирішення вже залежать від конкретної ситуації. В варіанті, коли ми все-таки говоримо суто про вініри, то варто розуміти форму, варто розуміти колір, варто розуміти, чи будуть ці конструкції працювати надійно і добре в даному прикусі, в даному роті. Тому що одна справа, коли ми все дуже гарно, чітко маємо підготовлені зуби після ортодонтичного лікування і все тіп-топ. Інша справа, коли в нас зуби один на другий, на третій, і хочу вініри, і якось так тут треба зробити, щоб воно працювало. Він знає, що не роблю. Вініри можна ставити будь-кому. Єдине, що все-таки має значення вікова категорія людей. Молодим я маю на увазі там до 20 років, до 25 років. Не варто було б можливо цього робити, але керуюсь я виключно медичними даними. Ми маємо якісь певні періоди на прорізування зуба. Ми знаємо, що там в певному віці прорізається 13-й зуб, це є 13-23-й, це є верхній ікла, так, вони останні. І виходить тоді така історія, що ми маємо якусь певну ступінь мінералізації на етапі прорізування того зуба. Після того, коли зуб прорізується і починає контактувати з слиною, включається механізм вторинної мінералізації. Тобто ці всі мікроелементи потрапляють з слини, з їжі і насичують емаль. Варто розуміти покази і протипокази. Якщо дисколорація зубів, якщо мікротріщини, абразії, це є дефекти, які, скажімо, утворилися внаслідок якогось порушення емалевого розвитку, це не є протипоказанням, це навпаки можна розглядати як варіант. Якщо ж ми маємо зачасту, це є так, патологія прикусу, то однозначно спочатку ортодонта, там ми будемо розуміти, чи вініри, чи композитні реставрації, чи можливо взагалі нічого. Тому що вініри, вони скоріше так набувають хайпу естетичного. Це не про здоров'я, це про б'юті-індустрію, на жаль. Коли ми приймаємо рішення, що нам все підходить, ми приміряли, все гарно, все класно, на фіксацію вініра разом з забиранням залишкового цементу, поліровкою ділянки стику, ми можемо витратити від 15 хвилин до 30 хвилин на один зуб. Чому таким чином це відбувається? Тому що на кожному із цих етапів підготовчих треба досить велика кількість концентрації уваги, враховуючи те, що після фіксації вініра його зняти вже неможливо. І треба дуже спокійно, прецизійно, гарно, точно, спокійно це все зробити, щоб то було надійно і довго. Тому від 15 до 30 хвилин, принаймні у мене, вимагає на себе один зуб. На щелепі є 14 зубів. Відповідно, ножниці в часі в два рази.